У Бучі урочисто відкрили спорткомплекс «Академія спорту», який збудовано в рамках президентської програми «Велике будівництво». Там спортсмени зможуть займатися міні-футболом, волейболом, баскетболом, тенісом та бадмінтоном. Крім того, у спортивному комплексі створено всі умови для комфортних занять для людей з інвалідністю. Як відбулося відкриття, знає наша Ася Хазова. Артему 19. Він кандидат у майстри спорту з боксу і разом із іншими спортсменами прийшов на відкриття Академії спорту. Каже, що тепер у нього з'явилося більше шансів потрапити на Олімпійські ігри. Буча – такий маленький гардок спорту. Тут теж є спортсмени, так і боксери, так і баскетболісти, так і футболісти. Щоб Буча, такий маленький такий гардочок, представляв Київську область і Україну. Щоб все про нас все знали. Тренер Артема Юрій Мороз вважає, що відкриття новітнього спорткомплексу сприятиме популяризації спорту і, зокрема, боксу серед молоді. Каже, раніше у Бучі не було рингу, що знижувало ефективність молодих спортсменів на змаганнях, і це мало вплив на результати. Були такі поєдинки, були такі вже, що діти просто не знають, що це таке. Вони виходять в той ринг і вони не орієнтуються. Дуже добре, що це взагалі відбулося, тому що є ринг, нарешті є ринг. За словами керівниці регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів Марії Віниченко, раніше в області не було такого унікального об'єкту для тренувань паралімпійців. На сьогодні це надзвичайна подія, тому що в Київській області немає ніде такого спортивного комплексу, який б відповідав нашим сучасним для паралімпійців безбар'єрний доступ до споруд. Це для нас щастя. Голова Київської ОДА Василь Володін поділився, що у студентські роки активно займався футболом. Тому під час огляду спорткомплексу та навколишніх спортмайданчиків перевірив, чи комфортно тренуватися на футбольному полі. Він наголосив, що всі очікують результатів від спортсменів на змаганнях, але у такому випадку мають бути гарні умови для тренування. Цей об'єкт є тим зразком, коли ми створюємо умови. Це не єдиний об'єкт. Але такого об'єкта Київській області не було вже дуже багато років. Також голова Київської облдержадміністрації зазначив, що за минулий рік у регіоні було побудовано 69 об'єктів спортивної інфраструктури. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».